В селі Котляреве Жовтневого району, що на Миколаївщині, відновили будівництво церкви рівноапостольної княгині Ольги. 12 років храм стояв недобудований. Кошти на це збирали самі прихожани. І митрополит Миколаївський та Богоявленський Володимир освятив головний купол церкви. Церковна парафія на території Котлярева існує із 2001 року. Відтоді ж ведеться збір коштів та поступове зведення храму. І хоча сума для остаточного завершення будівництва немала, священнослужителі вірять в його завершення. Ми сьогодні піднімаємо цей святий хрест, який освячений, піднімається на належну висоту, який буде видніти всіх сторін, цей святий хрест. Позолоти. І всіх буде кликати на нас на богослужіння, до освячення треб, до всіх свят і кликати для очищення наших безсмертних душ. Наскільки можуть люди, наскільки можуть наші бабушки, наші прихожани явно, і є прихожани, які неявно жертвують. І так само лепта по лепті, і так строїться довго цей храм. Присутні на освяченні головного куполу храму представники влади зізнались, що про нестачу коштів знають вже давно. Проте раніше виділити такі гроші депутати не могли. Сьогодні ж пообіцяли підняти питання про надання матеріальної допомоги на сесії районної та обласної рад. Не хлібом єдиним ми живемо, і духовно – це дуже важливо, це первично, високодуховний чоловік. Для таких і уголовний кодекс, в принципі, не потрібен, правильно? Що духовний чоловік, набожний чоловік, він буде відноситися до ближнього, як собі самому, і не буде робити гадості для інших. Зараз священнослужителі винаймають кімнату в місцевому дитячому садочку. Завдяки прихожанам вдалося зберегти навчальний заклад та зробити капітальний ремонт. Вони допомагають відкривати нові групи для дошкільнят та проводять уроки духовного виховання у школах. Ми думаємо, що небайдужі знайдуться після сьогоднішнього такого великого свята, знайдуться небайдужі люди, які глянуться, допоможуть і внесуть свій вклад. Адже це будується храм не на один рік і не на наше покоління. Будуть наші діти, будуть наші онуки, і храм буде для них. Встановлення вікон, облицювання храму, придбання ікон та створення тематичних фресок. За найскромнішими підрахунками, на будівництво церкви рівноапостольної княгині Ольги потрібно близько мільйона гривень. Коли завершиться повне будівництво, поки що невідомо. До того ж часу священнослужителі виконуватимуть свої обов'язки в тісній кімнаті, орендованій у дитячого садочку. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.